вона була вщерть зруйнована, ця котельня, і нам вдалося її зробити, будемо казати, з нуля зробити, бо були приліти і постраждали всі котли, всі конструктив цієї котельні. Це дуже сучасна котельня. Вся котельня зараз забезпечує 42 многоетажних дома і забезпечує теплом, забезпечує гарячою водою. Ми переложили повністю газову систему, ми переложили магістральні трубопроводи. Ця котельна і облекаут, не дай Боже, буде працювати автономно. Є дизель-генератор. У нас були дуже потужні приліти і дуже важкі руйнування, які є наших ТЕЦів і котелін. Тому ми робимо зараз все можливе, а іноді і неможливе, для того, щоб забезпечити місто Харків водою, гарячою водою і теплом.